Адріана та Антоніна Шевченко. Творча сім'я. В дитячому центрі позашкільної роботи керівники народного художнього колективу «Вокальне об'єднання «Відлуння», що об'єднує більше 80 дітей. Призери різноманітних конкурсів та фестивалів представляють Миколаївщину в різних куточках України і за її межами. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ранні пташечки у нас. Чому кажу ранні? Тому що, знаєш, що творчі люди дуже полюбляють поспати. Тут доводиться... До того, що все це так. Така розкіш для нас поспати, так що... Особливо після 9 травня. Після свята. Вчора. Після вислі. Вчорашнього свята. Так, сьогодні будемо говорити про вас. От, зокрема, взагалі, ну, наскільки я зрозуміла, Адріана перейняла саме вашу творчість. І я так розумію, саме ви були першим вчителем, чи ні? Звичайно, я, ну, мама, напевно, більше знає. Я з 3 років в неї в колективі. Допомагай мені. Мама розказувала, що я ходила і підслуховувала, як там співали дівчата правильно чи неправильно, і щось там підправляла. Виправляла їх так само. Ну, а почалося це все ще, не скажу, що з дитячого садочку, все-таки дома. І коли колись була така мода на китайські такі картинки з картинками, з мелодією, такі відкриточки. І вона оці такі мелодії, які не дуже кожен ще дорослий повторить, вона їх так з легкістю повторювала, знаєте, так майстерно. От. І вже з 3 років вона і в садочку проявляла себе, і читала діткам книжечки, на всіх ранках дитячих була і героїною головною, якщо там були якісь сюжети. І коли вже прийшла до нас колектив, перший її виступ був десь після 5 років, це було вже на великій сцені. От, так що дебют такий відбувся у нас на роботі, в дитячому центрі. Звичайно, що обидві мої донечки, тому що в мене Крістінка і Адріана, вони співали в нас в колективі, завжди ходили, займалися, завжди були присутні зі мною на всіх репетиціях, на всіх святах. І не тільки зі мною, а взагалі в нашій родині, в нас творча родина така, так склалася, що тато так само працював в культурі. От, і ми кожні свята діти спостерігали за артистами, які приїжджали. Вони були свідками тих концертів великих, які відбувалися у нас в Миколаєві на великих сценах. І потім стали виступати вже, от Дріаночка виступала, я зараз пам'ятаю, це було 210 років Миколаєву на одній сцені разом з Павлом Дворським. Отримала від нього автограф такий, з такими творчими побажаннями подальшого творчого шляху. І це залишилось так в пам'яті надовго. Думаю, мама може дуже довго говорити про свої дітей. Я сама навіть трошки нові якісь моменти. А все ж таки хотілося б дізнатися тепер, скажімо так, від доньки про маму. Ну, мама – мій наставник, мама – мій педагог, мама – це мама, мама – мій приклад, мама – мій стимул. Працювати зі своїми рідними, а ви працюєте в одному колективі. Так, от якось склалось так, що ми вирішили. У нас, напевно, не було іншого вибору, так як мама говорить, ну, я з дитинства в колективі зростала. І так, напевно, якимось природнім шляхом вийшло, що я просто... Підростаючи, почала переймати, ну, я дивилася, як працює мама, і просто цей досвід в себе якби накоплювала в собі, і в якийсь момент я просто сказала, ну, я навчалася так, що також в педагогічному інституті, і я сказала, що, мабуть, ну, просто я роблю ту саму роботу, можливо, можна вже за неї гроші отримувати. Тому просто влаштувалася другим керівником, і з 2010 року ми вже працюємо з мамою двома керівниками. Як у вас складається робота? Тому що чи сходяться думки, чи, можливо, все ж... Чи як мама сказала, так і буде? Ні, у нас немає такого. Як всіх творчих людей, ми дві особистості, два лідери. Ми сперечаємося, ми таки творчо сперечаємося, ми там виходимо якось трошечки, все-таки спільної думки, досягаємо. Так у нас і виходить. Ну, ми такі дві імпульсивні, яскраві, якщо діти знають, як у нас це все відбувається, ну, ми хочемо кожна, щоб, ну, як найкраще, тому, я думаю, наші спільні якісь думки, задуми, плани і... В результаті народжується якісь... Я хочу доповнити трошки. От ми доповнюємо одна одну, тому що, знаєте, я все-таки, Адріаночка, вона дитина нового покоління вже. Ну, скажу так, ну, іншого покоління, ніж я. І я багато чому вчуся в неї так само.
те, що я могла колись дати їй оці перші кроки, перші поштовхи, я це зробила, а потім далі вона зробила себе сама. Вона створювала так себе сама. Так само, якби я не... І зараз я багато в чому в неї вчуся, так само багато в чому беру з неї приклад, тому що все-таки в неї так само багатий досвід. І зараз вона от вже... Вона викладач, вона працювала в університеті з студентами, зараз вона працює з дітками, їй це більше подобається, тому що вона бачить більше віддачу. Ну, я це зараз за неї скажу таку трошечки, ну просто я це знаю. От, і, до речі, поступила зараз ще в одну магістратуру в інститут імені Глієра в Київській. Вона хоче себе... Як вона себе хоче реалізовувати в цій професії, ви вже, напевно, що зрозуміли, так? Тому що це... Ну, це наше життя, і ми це любимо. Ми любимо свою справу, ми любимо своїх дітей, своїх вихованців. Ми працюємо з великими родинами. В нас цілі, знаєте, династії такі в колективі. Ну, на нашому прикладі, можливо, я не знаю, це, можливо, когось надихає, але до нас приходять і багато сімейних таких тандемів. Це було у нас три братики Василенки, це сестрички Адріани Рижики. А чи можна сказати, що ви дві мами всіх дітей, які у вас в колективі? Тобто ви їх виховуєте, так? Звичайно. Зараз, ну, розкажи про своїх манюсіньких. У нас зараз дітки, ми вже кілька років у нас, це був у нас такий польотний такий проєкт. Ми пробували, чи можна так. Ну, але зараз ми вже кілька років працюємо з цим, якраз в групі Адріани. Є малесенькі дітки, там 3,5 рочки починають ці діточки. Ці капельки, ці зірочки, і ну нехай вона зараз це просто треба бачити, як це, думаю, навіть як процес. Вже окрема тема для окрема бесі. Тема для окремої, напевно, що й передачі цілої, тому що вона з ними, знаєте, ну це треба просто споглядати, це треба милуватися тими які палаючі оченята, ті захоплені погляди, які дивляться, просто заглядають в ротик. Ну це такий благодатний просто дар для нас, що ми от маємо таких справжніх наших від самого маленького і ну різні вікові категорії. У нас по кожному прищеплюєте свою любов і любов до творчості. Звичайно. Тільки так. Ну, я скажу трошечки коротше, просто, ну, якби мама говорить багато про мене, звичайно, якби не було мами, ну, мама мій стимул, яка мене завжди возила на всі конкурси, яка мене підштовхувала, підтримувала, ну, без її підтримки, напевно, я би не стала тим, ким я стала, і надалі досконалюю свою майстерність і як особистість себе знаходжу в житті. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую. Я думаю, на жаль, доведеться так прощатися, але все одно ось на такому моменті це дуже круто перед днем матері. Я вас вітаю також із цим, зі святом, що у вас є, от ви є одна у одної, і це дуже круто. Антоніна та Адріана Шевченко. Так, Антоніна та Адріана Шевченко в нашій студії були керівники творчого об'єднання «Відлуння», так?